Мені 29 років, я проживаю в місті Вишневому, це зовсім поруч, близько 10 кілометрів, я як бігун знаю. От, дякую за те, що запросив мене друг Сергій, з яким ми познайомились саме по вегетаріанській, веганській тематиці. Дякую своїм друзям Олі, Ігорю, які приїхали також. Дякую тим, хто кого ще не знаю, але все ж таки сподіваюся на те, що наше спілкування буде цікавим і конструктивним. Темою нашого сьогоднішнього спілкування буде веганство та спорт. Взагалі, це такі речі, які, скажімо так, взаємопов'язані, тому що не можна бути повноцінним веганом, людина, яка має багато життєвих сил, і при цьому не займатися спортом. Тому що саме веганство, вегетаріанство, як така первинний етап перехіду на веганство, все ж таки вивільняє дуже багато життєвих сил, які тобі хочеться тратити на інші речі. Я раніше вів такий класичний спосіб життя в сучасній Україні, де взагалі в сучасному світі. Тобто вживав алкоголь, харчувався, зрозуміло, як і всі, там м'ясо, все, що є, все те їв, не парився просто. От. Але з часом все змінилося, і цьому стало причиною, мабуть, і частина мого, і моє життєве призначення, яке я з часом зрозумів, і цілі, які я перед собою почав ставити, взагалі вектор мого розвитку, він сприяв тому, щоб я відмовився взагалі від вживання алкоголю. Тобто з 2009 року, лютого місяця, я взагалі не вживаю алкоголь ніякий. От. І з 2010 року, з грудня місяця 2010-го, не вживаю м'ясо, рибу. Ну, в принципі, от з 2010 року, от через 4,5 роки я веган, тобто я не вживаю нічого такого, що стосується тварин, що пов'язано з насиллям до тварин. Давай, наступний слайд. От, я бігаю марафони зараз. В принципі, в 2014 році я пробіг 3 марафони. Скажіть, марафон це скільки? Марафон це 42 кілометри, 195 метрів. От, щоб ви розуміли, ну, спосіб мій життя в 2008 році, це ми зі своїм другом Андрієм. От, у нас так часто відбувалися такі посиденьки, вечори. Ну, це такий класичний відпочинок. Кальян, пиво, рибка. От, в 2008-2009 році я пробігав максимум 3 кілометри, це було супер круто, це 6 кіл навколо моєї рідної 4-ї школи. І я вважав, що я супермен просто пробігаючи цю дистанцію. От, і от якось в університеті, Оля знає, Саша Снопко, наш одногрупник, він сказав, що є така річ, як марафон. Але тоді, коли ми курили, пили, це для мене здавалося, що це можуть робити тільки якісь кенійські бігуни, там супер якісь талановиті люди, і ми, звичайні смертні, не вміємо це робити. От. Але ця ідея засіла в мене в голові, і в 2014 році, в квітні місяці, я її реалізував. Тобто я пробіг свій перший марафон. Перед цим я відмовився від вживання алкоголю. Чому відмовився? Тому що кожна чергова, скажімо так, прийняття дози певної алкоголю, вона мене не задовольняла. Раніше ти, коли пив, ти отримав хоч якийсь кайф психологічний, там, розслабився, а потім ти випиваєш, і воно тебе постійно грузить, і ти відчуваєш, що це щось не те, що тобі потрібно, зовсім не та дорога, з якої ти хочеш іти. Тому я відмовився. Відживання алкоголю, це було дуже важко. Дуже важко в плані не фізіологічному навіть, тому що фізіологічно все було не так складно. А от в плані психологічному, коли ти йдеш з друзями в бані, і всі тобі пропонують, та Саня, давай ти 2 тижні тут подержишся, а потім знову будеш ще більше пити, давай випий зараз, навіщо ти ж будеш себе потім навантажувати. От, але я це все пройшов, і скажу більше, зараз коло мого спілкування складають друзі, переважно це ті, які ведуть тверезий спосіб життя і займаються спортом. Це до того, що ти і спосіб твого життя формують твоє оточення, тобто коло твого спілкування. 2008-2014, 6 років, ну от і такі зміни. Прошу, давай далі. Це слайд пов'язаний з бігом. От, значить, що стосується веганства і бігу. Я пробіг 3 марафони. Перший марафон був досить повільним в Києві. Я пробіг 42 кілометри за 4 години 12 хвилин. Це було неймовірно важко, повірте, в мене хапали судороги після 27-го кілометра, судороги на 2 ногах, на 2 ікрах. Просто реально, якби це не було, скажімо так, ціна тих тренувань, я тренувався півроку до цього, ціна цих тренувань і ця завітна медаль, яку я чекав цих півроку,
я б, мабуть, зійшов з дистанції, серйозно. Це було дуже важко і, ну, і місцями хотілося плакати просто і послати це все, бо психологічно дуже важко. Але той кайф, коли ти біжиш по вулиці Сагайдачного вже до Контрактової площі, коли тобі люди аплодують, і ти вже шкребеш, як лейт-лейт, ну, це просто такий неймовірний кайф, і коли ти отримуєш цю медаль, ти розумієш, що ти чогось вартий в цьому житті, і ти, я, мабуть, вперше, мені зараз 29 років, а тоді я, мабуть, вперше зробив щось таке в своєму житті, що я довів до кінця, від А до Я. Тобто від думки, від того, що вона виникла, і отримав результати. Це конкретна медаль 42-195. Мене це дуже зарядило, я повірив в себе, в свої сили. От, я повірив в те, що вегетаріанство, веганство, все це працює. Що теорія білка так звана і те, що там чогось не вистачає, це все, ну, це все звичайна така пропаганда, заробляння грошей на цьому і не більше, не менше. Багато моїх друзів, які також є зараз є веганами, сироїдами, вегетаріанцями і здають аналізи крові, при цьому вони показують прекрасні результати по тому ж самому гемоглобіну, еритроцитам і різним там показникам. Тобто я, плюс я на собі це перевірю. Другий свій марафон я пробіг вже швидше за 3.43, за 3 години 43 хвилини, а третій марафон за 3.33 пробіг. От, і якби ставлю собі ціль, ну це в кінці вже розкажу, яку ціль ставлю собі далі. От, тренуюся по-різному, як правило, це десь в залежності від загруженості свого дня, ну, правило, це десь 5 тренувань на тиждень, тобто 5-6, один день вихідний, там максимум 2. Як до цього було показано в фільмі, дівчина-веган, яка займається спортом, марафонка, вона набігає 130-150 кілометрів в тиждень. Уявіть, це, ну, це серйозна дуже нагрузка. І дуже часто люди задають питання, а як в тебе з суставами, там нічого не болить. Я кажу, повірте, коли в тебе немає зайвої ваги, да, ти якби, ну, максимально мобільний, і в мене сустави абсолютно не болять. Я взагалі забув, що таке ліки. Я з 2010 року, от як перестав їсти м'ясо, я жодної пігулки не випив, навіть вугілля активованого не випив. При цьому у мене постійні були хронічні гайморіти, тонзиліти різні там. Ну, я літом ходити міг місяць і шмаркати носом, при цьому у мене в голові постійні концерти якісь грали незрозумілі. Ну, це було, ну, дуже-дуже важко, серйозно. Ти не можеш, про що можна казати, про що можна говорити, яка робота, яка творчість, коли ти просто страждаєш. Ну, чисто фізично ти страждаєш від цього. Тобто входити людині на якісь семінари і казати, що мир, любов, щастя, а при тому в тебе в голові от таке незрозуміло, що торнадо відбувається, ну, це неправильно. Тому їжа – це, скажімо так, природнє повернення до щастя, я б це так назвав. От їжа, яку ти вживаєш, це природнє повернення до щастя. Що стосується веганства, ну, раніше мені було, м'яко кажучи, так, я не звертав увагу на проблеми тварин, там, на проблеми природи. Мені було це, ну, м'яко кажучи, пофіг, я жив своїм життям. Але от перейшовши на вегетаріанство, потім на веганство, до речі, цей бар'єр там зовсім швидко, місяць буквально вегетаріанцем побув, потім повністю відмовився від молочних продуктів, не відчував цьому ніякої необхідності. От, і потім якісь почали, якісь, ну, на російській мові сострадання, на українській мові співчуття. Співчуття до тварин. Тобто я їх почав якось більше розуміти. Я в мене зараз такий, не знаю, я люблю обнімати дерева, наприклад. Ну, якби, я з ними спілкуюся, я дуже люблю природу. Я сприймаю природу як свою матір. І це не більше, ну, це не просто слова, це так і є. Тобто, і вона мені дарує здоров'я теж саме, вона мені дарує сили, енергії. Коли мені погано, я не йду там за пігулками, антидепресантами, я йду в ліс просто. Я біжу, я бігаю в лісі. Все. Все, що мені потрібно, це пробіжка в лісі. Але для цього потрібно самоочиститись і відчути оцей контакт з природою. Бо, ну, вживаючи техногенну, там, синтетичну їжу, м'ясо, ти не відчуєш цей повний контакт. Навіть враховуючи всі твої здібності і те, що було закладено природою, все це засмічується певним прошарком таким. Оце зі своїми друзями. Ілья, професійний боксер, ну, він вживає м'ясо, але теж не п'є, не курить. Славік. Справа в синьому тут одязі. До речі, теж він, ну, він вегетаріанець. От, але Славік бігає і показує прекрасні результати, він взагалі молодець. От. Ну, це друзі, прошу далі. Тобто біг у мене займає дуже багато часу. Бігаю я по-різному, буває зранку, буває ввечері, коли є вільний час. Я собі зробив день, скажімо так,
мене немає таких супер якихось залежностей від часу. Коли в мене є вільний час, тоді я бігаю. Я можу побігти в день, я можу побігти зранку, ввечері. Тобто, але трошки згодом далі я розкажу про експеримент, який я над собою проводив, от, і про його цікаві результати. Також друга моя така манія – це велоспорт. І, до речі, всі оці такі хобі, вони з'явилися після того, як я от змінив спосіб свого життя. Це відмова від алкоголю, перехід на вегетаріанство, потім на веганство. І потім ця життєва... Чому я кажу постійно життєва сила? Бо це дуже важливий елемент в нашому житті всіх нас. От якщо в тебе низька життєва сила, ти не можеш нічого робити. Ти, як більшість людей, можеш просто спати, ходити тупо на роботу і не думати про ніяку творчість, абсолютно ні про що. Тебе не вистачає сил на реалізацію своїх мрій. Те, для чого ти створений, реалізувати свої мрії, бути щасливим. От і все. От, велоспорт. Ну, ми такі веломаньяки. От на самому першому слайді, перше фото зверху зліва, це ми їздили з другом в Одесу на велосипедах. Я купив собі велосипед, Б'янки мій улюблений, я його просто обожнюю, готовий з ним спати навіть. От, просто купив велосипед і на наступний день ми з другом сказали, давай поїдемо в Одесу. Причому в нас грошей не було абсолютно ніяких, всі кошти я потратив на купівлю велосипеду. От, 470 кілометрів ми проїхали за 2 доби. Це була неймовірна пригода. Знову ж таки, відкриття всіх твоїх можливостей. Ти розумієш, що ти супермен, просто що все твоє життя це, ну, це настільки воно може бути різнобарним, і все просто залежить від тебе. І от оця дорога до Одеси, вона нагадувала чимось такі міні-життя, тому що постійно були якісь перешкоди. Десь там в Миколаївській області, ні, вже Кіровоградська, десь ні. Не пам'ятаю, за Миколаївською областю вже десь. Було дуже погано, не було води. Ми реально, я думав, що я втрачу свідомість, тому що в нас на шоломів не було нічого. Ну, ми такі профани, причому, не знаю, боги нас вберегли і сказали, хлопці, ви, мабуть, наступний раз так не їдьте, бо фарт на цьому, мабуть, закінчиться. От, і ми їхали, там поруч було село, і думали, хоч там води попить, бо в нас нічого з собою не було. А я по дорозі знайшов абрикоси, це саме круте дерево в моєму житті було, я вам серйозно скажу. Ці абрикоси, які лежали, я їх цілував, серйозно, відчувався Робінзоном. І ти от в цьому такому, ну, живучи в місті, ти не відчуєш цього. Ти пішов собі, купив водичку, там, все, ну, все твої пригоди. А тут ми, я ту абрикоси обнімав, я з ним сфотографувався, я, ну, реально, це було дуже круто. А от, катаюсь на велосипеді, потім через рік поїхали ми в рамках благодійного марафону. От я відчув собі сили в тому, що я можу щось організовувати від А до Я. Ми придумали не просто поїхати у Львів на велосипедах, а зробити це в рамках благодійної акції. Ми збирали кошти для лікарень, дитячих лікарень Київської області, благодійний фонд «Серце до серця» такі. От, це от справа зверху фотографія з другом моїм Славіком. Ми поїхали у Львів, у нас була машина супроводу, вже в нас було харчі, Паша, наш друг водій, він нам смузі робив, там такі салати різні, ну це було круто. От, так ми заїхали у Львів 540 кілометрів за 36 годин, це 1,5 доби. Дорога була легшою порівняно з Одесою, бо в Одесі це дорога постійно вверх-вниз, ну, важко, важко, дуже важко. От, а у Львів було класно їхати, фарт був на нашій стороні, лише один прокол у Славіка був. От, а так, зібрали ми тоді за 2 дні, я просто в Фейсбуці цю подію викладав, зібрали ми за 2 дні 10 тисяч гривень. Це, ну, в принципі, непогано, враховуючи те, що зараз багато людей витрачає кошти на волонтерство, там і плюс економічно скрутна ситуація. От, теж неймовірний кайф, займаюся велоспортом по-різному. Ну, зараз холодно вже, то ми більше на станках зараз будемо крутити, тобто в приміщенні там. От, Потім. Ну, що стосується бігу, то в оптимальних кондиціях я набігаю там в середньому десь 70-100 кілометрів за тиждень. От. Це було раніше. Зараз я собі ставлю трошки інші задачі, бо я зараз так дещо експериментую. То я зараз набігаю так 50-80 кілометрів в тиждень. От. На велосипеді, ну, літом я наїжджував 400-500 кілометрів на тиждень. Це плюс при тому, що я ще бігав. Тобто, уявляєте, да? Можна, ну, є такий, мені дуже подобається тріатлон, що логічно вже випливає з цього, якщо я люблю велосипед і біг. Мені ще залишилось плавання полюбити, супер, і вже готовий тріатлоніст. От, Ironman дистанція мені подобається. Половинку Ironman вже можна зробити зараз. Це 90, це
плавання кілометр 900 проплисти, потім відразу треба проїхатись на велосипеді 90 кілометрів і потім пробігти півмарафон 21 кілометр. Це все один за одним іде. Якби я робив, майже я це робив, там не хватило тільки півтора кілометра плавання. Реально це можна зробити, бо я по марафону знаю, що марафон – це класна штука тим, що тобі важко, ти бачиш, що все дно, ти не можеш нічого бігти. Ти кажеш, все, я зараз йду. Але потім відбувається якесь, це не третє дихання і не п'яте, це я не знаю, яке вже дихання. І ти просто біжиш по інерції. І навіть коли ти зупиняєшся, ти біжиш. Твої ноги продовжують бігти, ти біжиш. Це такі резерви, про які мало хто з сучасних людей знає, резерви свого організму. Тому після марафону, після дальніх таких велопоїздок, виникає інша ціль – це Ironman, системне заняття спортом. Чому спорт і веганство, знову ж таки, це речі взаємопов'язані? Тому що веганство, воно з одної сторони, це якби свобода в харчуванні і свобода думки, скажімо так, а в той же час це якесь певне обмеження і режим. Тому що спілкуючись, всі ми ж люди, так, і не все наше коло оточення – це тільки вегани, там, вегетаріанці. І коли тобі кажуть, да з'їж ти там, це ж в цьому м'яса немає, в цій сосисочці, це ж все соя зараз там стібуться всі, так? Але знову ж ти дотримуєшся певного режиму, так само і в спорті. Спорт – це режим. Ти не досягнеш результату в спорті, якщо ти не будеш дотримуватися певного режиму. Так само, якщо ти ставиш собі таку ціль, як Ironman, яку я собі ставлю, да, там Ironman 73, це половинка Ironman, і Ironman ціла дистанція, це лайфстайл, я називаю. Це я на біг витрачаю в день по годині, там, да, коли як, 40 хвилин, може бути півтори години. А додавши сюди велоплавання, зробити план тренувань, все, це у тебе 2-3 години в день, просто виходить, ти повинен любити це. Це повинно стати частиною тебе. Так само, як веганство, вегетаріанство, ви на певному етапі будете до цього звикати, якщо хтось ще не є веганом-вегетаріанцем. Але потім цей напряг зникне. Ви просто будете жити своїм життям і не паритись про те, що ви не їсте там м'ясо, чи ви не їсте там якийсь, не знаю, продукт, пов'язаний з насиллям тварин. Прошу далі, давай. Окрім того, що я сам активно займаюся спортом, бігаю, велоспорт, на базі цього ми в Вишневому створили така наша спортивна громадська ініціатива – це Cherry Sport Club. Cherry – місто Вишневе, така банальна, але все ж таки вона звична. Cherry Sport Club. От у нас є два підрозділи – там CSC Run і CSC Cycling, тобто біг і вело. І ми об'єднали в Вишневому людей, які люблять цю справу. До речі, це перший клуб в Вишневому, який спортивний взагалі. У нас, скажімо так, міста-супутники Києва, вони взагалі, скажімо так, мало розвиваються, тому що, навіщо робити щось в Вишневому, коли я поруч Київ, я можу поїхати туди, там круті семінари, круті зустрічі, навіщо це робити? Ми ж пішли іншим шляхом, ми хочемо, щоб в нас в рідному місті дійсно було круто, і щоб до нас приїжджали цікаві гості. До речі, ми запрошували недавно Андрія Грівка, це відомий український велогонщик. Велоспорт не так популярний в Україні, але, щоб ви розуміли, це такий собі, як Андрій Шевченко, тільки в велоспорті. Є у нас два велогонщика крутих – це Ярослав Попович і Андрій Грівко. Вони виступають на Tour de France, Giro d'Italia, він учасник команди Астана, це професійна команда, серйозна, дуже потужна команда. Через спортклуб наш клуб, наша така ініціатива. До речі, дуже багато людей в нашому клубі не вживають алкоголь, не палять цигарки. Це перша така сходинка до подальшого розвитку. Я взагалі багато своїх зусиль направляю саме на те, щоб люди відкривали собі очі. От відмова від алкоголю і тютюну, да, від легких тих самих любих наркотиків, бо алкоголь, по суті, це той самий наркотик. Це відкриття твоїх очей. І все. Тобі показується, що в світі відбувається і що ти... ти береш те, що тобі хочеться просто-напросто. Так само і потім з'являється вегетаріанство, веганство. Я і сироїдом був десь 4 місяці, 2 місяці моно причому. Знаєте, як мужики, вони щось почули, о, все, я буду сироїдом, за 2 дні стану там супер. Але це був треш такий, дуже жорсткий досвід, тому що сироїдіння
воно дуже свідомість настільки прочищує, але коли в тебе чуваєш собі дуже багато внутрішньої життєвої сили, енергії, тебе так починає розпирати, що мені просто хотілося втікти в ліс і жити просто в лісі. Я серйозно вам скажу. Просто жити в лісі, я б від цього кайфував. Ну, але я розумію, що я соціальна людина, я хочу з людьми спілкуватись, а мені не особливо то й цікаво з ними спілкуватись, ну, з таким колом. І мені не напряжно, я літаю собі там в хмарах десь, мені круто, серйозно. Я їду в маршрутці, я дивлюся, як пташки там літають десь. Ну, як, знаєте, як ото наркоман дозу получить, він кайфує там від цього. Це так, мабуть, так само, тільки тобі нічого не потрібно колоти, ти просто кайфуєш від того, що ти, ну, такий божий одуванчик. Можливо, цей пацифізм іде ще й, ну, хоча в мене не було конфліктів в житті, ну, там, після цього вже якісь там бійок, хтось до мене там якесь насилля застосовував, все було нормально. От, і саме от тоді, після того, як от був період сироїдіння, мені такі відкрилось таке бажання сходити в свою рідну четверту школу, да, і прочитати лекцію про здоровий спосіб життя. Тобто виникає якась сила, яка тобі каже, дій, дій, тобі щось не подобається, вирішуй. Не плач про те, що це погано, а бери і вирішуй це сам. Ти живеш в Вишневому, ти не подобається, що молодь бухає, там постійно на лавочках сидить, курить. Бери, іди розказуй, що ти не держава цього не робить, ти цього робиш. Все. Ти оцей внутрішній пропелер такий, він починає працювати дуже круто. Через спортклаб працює зараз. От, ну, бігаємо, займаємося спортом, єднаємося. Давай, так. От, і те, що я казав, що я провів одну лекцію в своїй рідній четвертій школі, це було в 2012 році, і тут Остапа понесло, як то кажуть, знаєте, і за цих 2012, за цих три роки я провів близько десь 400 лекцій в школах Києво-Святошинського району, на яких було більше 4 тисяч дітей, от, щоб, ну, розуміли масштаб цього всього. Ну, це якби частина мого життєвого призначення, тому що, ну, я завжди любив виступати, там, я завжди любив щось розказувати, але той кайф, коли ти спілкуєшся з молоддю, і коли молоді цікаво, і коли молодь просто слухає тебе з захопленням, повірте, ти виходиш з того залу актового, і ти таке враження, що ти наче щось таке зробив, що, ну, дуже-дуже потужне і дуже важливе. Можна пропрацювати в банку, як я працював, да? Я 5 років пропрацював в банку. От, це, ну, період такого овоча, але, ну, я мав це пройти, щоб зрозуміти це, тому що, ну, не пройшовши цього шляху, я б не знав, що таке працювати в банку і бути наскільки обмеженим просто. Ну, це, для мене це було таким рабством. Я пережив 2 скорочення в банку, я працював в банку Київ і банк Родовід. Це 2 самих проблемних банки були. Я пережив оці черги бабусів, дідусів. Це такий стрес, я вам серйозно скажу, це як, ну, свого роду якась антитерористична операція була. Це було, ну, дуже важко. І... Але потім от я після 2-го скорочення я зрозумів, що це не моє. Почав цікавитись якимось духовним розвитком. От. І потім от уроки в школах. Зараз наша просвітня ініціатива називається «Дух нації». Гасло наше «Сила та інтелект». Тому що ми пов'язуємо ці речі. Можна бути інтелектуальним, але потрібно бути і сильним. Фізично, і духовно також сильним. От. От, ну, ми, Злата Огнєвіч, до речі, до нас на уроки приїжджала, теж запрошували. Я їй просто написав в Фейсбук, Злата, приїжджай, провожу уроки. Ми проводили образ ідеального чоловіка, запрошував друга боксера свого, Ілью. А її як образ ідеальної жінки, вона, добре, я приїду. І всі так дивуються, як так все це виходить? Ну, коли ти робиш щось від серця щиро, не брешеш нікому, живеш по совісті, тобто воно так от все легко і виходить. Ну, і в цьому немає ніяких секретів. Я люблю дітей, я люблю ділитися з ними знаннями. От. Зараз ми будемо більш активніше ще працювати, будемо набирати волонтерів. Це ми робимо зараз вдвох зі моїм другом, читаємо лекції. Кожну п'ятницю, по 3-4 уроки у нас. От ми проводимо це, і я за це гроші не отримую. Це просто поклик душі такий, от, який, ну, ну, це круто взагалі. Давай далі. Всі уроки в школах, і для дітей, і для дорослих, ми завжди починаємо от з факторів, які впливають на тривалість і якість життя сучасного українця. Це така коротка передісторія до того, ну, як я став вегетаріанцем, потім веганом. Ну і взагалі відмовився від алкоголю. Ну, мене завжди цікавило таке питання, чому люди з кожним роком починають жити все менше і менше. Там, от зараз середня тривалість життя в Україні 69 років. Це один з найнижчих показників в Європі. Там росіяни і білоруси тільки десь от приблизно 68, 69, 70.
ті ж самі японці там живуть за 80. Американці теж живуть довго, але частину більш, ну, половину свого життя на пігулках живуть. Це теж не в кайф. От. Але чому раніше люди жили по 100 років, не хворіли, абсолютно не мали ніяких ліків. Ліки там виникли всього там якісь століття назад. От. І задавав собі таке питання і виокремив собі 9 факторів таких, які впливають на тривалість і якість нашого життя. От перше все це спадковість. Спадковість, вона, скажімо так, є не визначальною, але все ж таки десь відсотків 5 я б віддав би спадковості. І знову ж таки, у всіх факторах є причинно-наслідковий зв'язок. Спадковість – це спосіб життя, спосіб мислення ваших батьків, скажімо так. І є таке поняття як карма, так, де людина народжується, і значить, якщо вона народжується з якимись вадами, проблемами, це означає, ну, я дотримуюсь такого світогляду, що десь вона накосячила в минулих життях, тобто вона це відпрацьовує. От, спадковість. Потім відповідне харчування. Чому я називаю харчування відповідним? Тому що харчування повинно відповідати якимось твоїм цілям, меті твого життя взагалі. Ну, коли ти ставиш собі за життя, не знаю, там, обманювати людей, нищити, вбивати, тращити, навіщо тобі вегетаріанство, веганство, там, пранаїдіння, бретаріанство і такі речі? Ну, реально. Якщо ти хочеш нести в собі там тотальне якесь насилля, там, вбивство, от, ну, навіщо воно тобі? Ну, це ж круто, от він їсть м'ясо і круто, нормально. Вона йому не... Тобто відповідність способу життя до способу харчування. Причому вони так взаємопов'язані. Одне впливає на друге, ти можеш змінити свої думки, да? Потім змінити харчування. А можеш і харчування змінити, але потім і думки зміняться. Тобто воно хто з чого починає. От. Відповідне харчування, фізична активність. Про це поговоримо ще. Праця на благо – це те, що я казав, от мені подобається робити це в кайф, комусь подобається в кайф, я не знаю, виплітати бісером якісь круті речі, комусь подобається в'язати рукавиці, вишиванки шити, ну все, що завгодно. Все, що вам приносить задоволення – це робота на ваше благо, на ваше щастя. Ну і не забувайте про інших людей. Вся робота має бути нести якесь суспільне благо. Тобто якась частинка вашого серця повинна віддаватися цій країні, віддаватися, ну, вашій батьківщині. Потім звички. Обов'язково це шкідливі, не шкідливі. Нейтральних, в принципі, немає, вони все одно переходять в якийсь або в деструктив, або в конструктив. Соціальне середовище – це коло вашого спілкування. Знову ж таки, його можна змінювати, змінюючи себе зсередини. Екологія. Всі бідкаються, особливо старі бабусі, дідусі, що от Чорнобиль винуватий, все неправді, все це насправді неправда. Максимум 5%, знову ж таки, це екологія. Ви можете самі за рахунок своїх знань, своїх, скажімо так, своєї діяльності знівелювати оці чинники, такі як екологія, наприклад, і спадковість теж саме. Спадковість також можна це пропрацювати все, от, до певної міри. Екологія, різноманіття життя. Різноманіття життя, ну, синонім слова якість життя. Це те, як ви живете, чи займаєтесь ви з різносторонньою якоюсь роботою. Наприклад, якщо ти слюсар, це не означає, що ти повинен ходити на роботу тільки бути слюсаром і все. От я слюсар, робота, дім. Ні. Хобі, спілкування, гуртки, ну не знаю, друзі, книжки, знайомства, все що завгодно. Але знову ж таки, всі ці речі знову взаємопов'язані. Їжа впливає на життєву силу, життєва сила впливає на твоє різноманіття життя, на твоє соціальне середовище, коло твого спілкування. От ти прийшов в веганський клуб. Перший раз познайомився з трьома людьми, а потім запросили десь на якийсь концерт, а потім ви здружилися, у вас більше спільних інтересів, ніж з друзями, з якими ти раніше бухав, курив, і все, тобто, ну, міняється твоє коло. Форс-мажорні обставини. Ну, я людина така, яка вірить, бачить у всьому причину на слідковий зв'язок. Навіть якщо відбулося якесь цунамі, торнадо, форс-мажорна обставина чи війна, то цьому була якась причина. Тобто, нічого в цьому світі не відбувається просто так. Навіть той самий конфлікт на Донбасі, він зараз логічний. Те саме оце продовження насилля, це просто, ну, зняття нашої відповідальності породжує таке от насилля. От і все. Давай далі. Там перед цим червоним я виділив фізичну активність і харчування. Це якби тема нашого спілкування. Але я вважав за потрібне також поділитися з тим, ну, з тими факторами, щоб ви розуміли взагалі от моє бачення цієї ситуації. Фізична активність, спорт. Життя – це рух. Наша планета постійно знаходиться в русі.
Спочатку день, потім ніч, спочатку зима, потім літо, осінь. Тобто постійні якісь движухи, постійно якийсь вітер дує. Ну от вийдіть на вулицю, життя ніколи не завмирає. Тобто, коли я хочу знайти якусь відповідь, якусь просту, але геніальну істинну таку відповідь, я звертаю на те три таких фактори. Фундаментальна, елементарна річ, яку всі повинні усвідомити. Спорт – це інвестиція в себе. Всі багаті люди, небагаті. Зараз культ такого бігу, навіть я от дивлюсь зараз марафонами, всі такі бігуни почали. Ну, якось раніше все було так простіше. Люди, там дядя Саша, йому 60 років, живе в Вишневому, приїхав з чемпіонату Європи, отримав 3 золотих медалі на короткі дистанції, по-моєму, 200 метрів, 1,5 кілометри і 800 метрів. Ну, він не вегетаріанець, не такий, але він такий поміркований, він не дозволяє собі переїдати, в нього все під режим, він сам професійний спортивний лікар. От, так збився з думки, неважливо. Спорт – це відкриття нових здібностей і ваших, ну, підняття вашої самооцінки. Те, про що я казав, особисто в мене. Коли я пробіг марафон, я зрозумів, що я можу те, що я навіть не розраховував. 42 кілометри, ну, от, звичайній людині зараз сказати, сказати, та ну тобі, дядько, це щось йди, ви шизики, ви шизоїди якісь нам називаєте. 540 кілометрів у Львів, та ви дурні, ви що там, це ж не можна такого робити. А це при тому, що раніше, я ж кажу, я бігав максимум 2-3 кілометри, при тому, що в мене були проблеми з, скажімо так, ну, гастрити ці, холециститити, я в них не розбираюсь, там, але, коротше, щось я ходив до лікаря, він мені сказав, дядько, в тебе наче все нормально, але будеш так от, якщо не діяти, не будеш якось там дотримуватися обмеження, то буде в тебе печаль до 30 років, щось там, якусь язву отримуєш. Зрозуміло. Лікарі взагалі це така окрема каста. Дуже не хочеться. Я взагалі хотів викинути свою медичну книжку просто. Але потім, коли зламав ніс, от, і потім, коли там вибив палець, то я зрозумів, все-таки хай воно буде, та медична книжка. Ну, тобто, ти не спіши. От, всьому свій час. От, підняття цієї самооцінки відкриває тобі нові можливості. Відчуваєш себе суперменом. Десь цей супермен такий аж перебиває тебе, і тоді природа тебе, всесвіт тебе дає такого прочухана. Заспокойся, ти крутий, але не настільки, будь собою. Ну, тобто, май рамки, тобто, повинні бути якісь рамки. Все. Дисципліна. Дисципліна, спорт – це дисципліна. Те, що я казав, якщо ти хочеш пробігти Ironman – це дисципліна. Це встати зранку, пробігти. Ну, повірте, вставати зранку, я особливо, мені дуже важко. От на середині мені легко було вставати зранку. Я більше полюбляю бігати ввечері. Але так як на вечір зараз багато планів там зміщається по роботі, так, то все ж таки доводиться вставати зранку, ну, і робити ці вправи. От. На середині було взагалі так, відкриваєш очі, то так, ну, і полетів зразу. Ну. Але тут, скажімо так, я просто от експериментував останні 2 місяці, знову ж таки, експеримент, я розкажу трохи пізніше. Давай далі. От скажіть, будь ласка, хто з вас присутніх займається спортом? Ну, як скажемо так, спорт, що таке спорт? Спорт – це не, я маю на увазі, там, 6 тренувань на тиждень. А, наприклад, от ви в день, кожен день робите зарядку, активну, там, півгодини. Дивіться, як мало. Реально, тут зібрались люди, яким, скажімо так, спосіб життя, здоровий спосіб життя, веганство, вегетаріанство важливо, але в той же час такі елементарні речі ігноруються. Повірте, якщо ви хочете швидше перейти на веганство, вегетаріанство, веганство, сироїдіння, ви повинні займатися спортом. Воно одне доповнює інше. Ваш організм швидше очищується. В шлаки, токсини, все виходить через пот, все набагато швидше. У вас регулярний стул. Ви можете бігати, коли ти бігаєш, ти можеш сходити по-великому в туалет там 3 рази в день. Тобто, ну, 2 рази. Скільки тобі треба, ти сходиш. Тобі немає ніяких затримок там в організмі. Твій метаболізм працює як в дитинстві, тобто ти лупашиш, ти як машина просто. Інколи, коли ти входиш в такі, скажімо, тренувальні, от коли тренувальні збори є у професіоналів, да, коли ти навантажуєш себе по максимуму, наприклад, на протязі 2 тижнів, коли я вкручував там на велосипеді там 70-100 кілометрів в день і пробігав 15, наприклад, да, а потім ще після цього там поплавати можна було, ну, літом, в залежності від місцевості.
І коли ти це робиш кожен день, там на протязі 10 днів, ти відчуваєш себе монстром просто яким. Ну ти, от серйозно, ти як от налаштовуєшся, і ти, ну, ти дуже такий, дуже самовпевнений в хорошому сенсі цього слова. Дуже віриш в свої сили і відчуваєш, що ти, ну, що ти можеш пробігти той же айронмен, там все що завгодно. От, веганство, відповідне харчування, відповідне чому відповідно? Відповідно до своїх цілей, відповідно до своєї мети. От, життєве призначення та ціль. Знову ж, якщо ви ставите собі життєве призначення, нести якесь світло, любов, не знаю, там, добро, якийсь креатив, творчість, то бажано, щоб ваша голова була чистою. Бажано. Бажано, щоб той спам, який приходить в вашу внутрішню пошту, в голову, да? Я порівнюю, що наша голова – це такий електронний ящик, в яку приходить пошта. Є пошта корисна, що тобі треба читати, а є куча спаму. І от коли ти там вживаєш наркотики, куриш цигарки, там, алкоголь вживаєш, їсти м'ясо, то цей спам, який тобі залітає, ти його постійно відкриваєш в голові, і оці дурні ідеї, які постійно крутяться в тобі в голові, вони заважають. Коли в тебе ясна, чиста голова, ти знаєш, о, оце треба зробити, я це зроблю. І в тебе тобі нічого не заважає, тобі, як там по Зеланду, маятники тебе не торкаються, ти якби робиш своє і все. Ну, от, і тоді всі дивуються, а як ти встигаєш робити стільки речей, як ти встигаєш там бути в школі, бігати. А потім ще, от нас, проєкт у нас є теж дерев'яний велосипед, Woodrover. Я зараз від нього трошки відійшов, це велосипед з дерев'яною рамою, перший в Україні такий. Ми з другом, Валерій Горбата, він якби розробив це, але я йому допомагав в цьому. От. Як ви встигаєте все це робити? Я говорю, просто тримайте свою голову в чистоті, слухайте своє серце, робіть все по совісті, ну і накопичуйте свою життєву силу. Віддавайте її, отримуйте від Всесвіту, ну, щось взамін, і то, причому, в декілька разів більше. От. Життєве призначення та цілі, духовний та фізичний розвиток. Якщо ви ставите собі за мету духовно розвинутись, фізично бути здоровим, не повірте, не всі люди собі ставлять об'єктивно такі цілі. Всі, дівчата кажуть, я хочу, щоб моя вага була 45-50 кілограмів, да? Але при цьому ти їй кажеш, ну це круто, але давай там, ну, ти не будеш їсти на ніч там солодкого, як мінімум, хоча б якогось. Та ну, ти що, холодильник, він же ж постійно відкривається, це ж, я не можу, це ж, ну, щось нереальне. Тобто, ну, ви, якщо щось відставите, якусь собі задачу, ви повинні бути готовими до, скажімо так, сходинок, уроків, які вас там чекають, і лупашить по повній програмі, і виконувати їх. Без цього не буде ніякого результату. Ну і традиції, ваші цінності. Є люди, які приходять в веганство із-за того, що вони співчувають тваринам. Просто по природі є такі люди, які, от, ну, от особливо дівчата, наприклад, вони більш, ніж чоловіки, вони більш такі сентиментальні. От, вони співчувають. Чоловіки більш такі, ну, якби грубі, да? Брутали такі. Але я до цього прийшов, скажу ж таки знову, ставши вегетаріанцем, потім веганом, я до цього прийшов, я зрозумів, ні, тварини, там, собаки, коти, все, що завгодно, це мої друзі, я їх люблю, обнімаю, я ніколи не боюсь на вулиці собак, ну, вони мене тьфу-тьфу поки не кусають, там, тому що я на ними добрими очима дивлюсь. От. Тому оці ваші життєві цінності, традиції, вони визначають спосіб вашого харчування. Взагалі, спосіб вашого мислення, спосіб вашого життя. Чому я про це говорю? Тому що багато людей зіштовхуються з такими проблемами, от як зриви на вегетаріанстві, на веганстві. От я стала веганкою, там в інстаграм запостила фотки з салатами крутими, там я така крута, все круто, але тут от холодильничок відкривається і я хочу, от рибу хочу, от і все, хочеться мені риби. А потім вона себе дуже дратується за те, що вона її з'їла. І вона психологічно важка їй. Це відбувається тому, що людина повністю не усвідомила, навіщо їй те веганство. Чи це просто культ моді, данина моді, що це модно, це круто, бо всі зараз там зірки відомі качають цю тему. Чи це просто, чи просто вона, може, ще не готова до цього, чи, можливо, їй треба щось усвідомити, впустити в своє життя, да? А потім воно відкриється і це буде для неї легко. От я просто згадую відмову від алкоголю тютюну, для мене це було відносно легко в фізичному плані, в психологічному важче. Але ж зараз я ж не парюсь, коли люди п'ють горілку, я ж не думаю навіть, і ви тут ніхто не думаєте, хто не п'є алкоголь, що хтось п'є і вас це цепляє. Так само веганство, вегетаріанство. Коли ти вже свідомо до цього прийшов, тебе не чіпляють люди, які бахають холодильником, тебе не чіпляють люди, які їдять курку, там, запах м'яса. Ти просто дивишся на це, як, ну, як людина кусок чобота буде їсти, розумієте? Ну, тобто,
От як люди горілку п'ють, для мене це як бензин чи соляра якась. Говорю, ну чого ти не маєш? Говорю, я бензин не п'ю, просто. Говорю, ну ти вип'єш бензин? Ні. Ну так і для мене, чого ти мені пропонуєш це? Взагалі люди мені бояться пропонувати пити алкоголь, тому що я можу прогрузити, ну, хорошим. І вони так, та ну тебе, я краще вип'ю. У нас взагалі от бувають такі ситуації, ми збираємося за столом там зараз з друзями, там 6 чоловік, і один з них п'є алкоголь, а 5 не п'є. Ось ви сектанти, я говорю, слухайте, з вами некомфортно. З вами реально некомфортно. Тобто він відчуває, і причому він якби не те, що злиться, він розуміє, що він не правий. Тобто, ну, він розуміє, що це не ми неправильні, а це він щось от, його неправильність. Бо в нас немає агресії, ми не тримаємо її за шкірки, давай в нашу секту, як ти можеш, повір в нас, там, візьми світ. Ну, тобто все, що завгодно. Але він бачить цю ненав'язливості, оцю якусь силу і простоту. Це все геніальне просте. Тому я просто, чому для мене це потрібно, я ставлю собі задачу яку. Я хочу для себе бути максимально ефективним, я не хочу хворіти. Я не хочу, бо чесно, коли ти хворієш, от я нещодавно був трохи захворів, там, ну це такий насморк був, нежить. Але це настільки противно, я вже забув, що це таке, просто ну, от відчуття це в голові, коли в тебе щось там шмаркається. Це просто, ну це настільки, а я раніше так жив, це було хронічно, я навіть не звертав на це уваги. І ти розумієш, що воно тобі не потрібно, ти хочеш це як порівнювати з тачками, да, як їздити все життя на Запорожці, а тобі пропонують Bugatti Veyron, да, на якому ти можеш круто кататися. Оце так само, оце харчування, да, там далі сироїдіння. От, ну, я чесно, я бачу далі як сироїдіння шлях свого розвитку, особливо враховуючи там фізичні такі навантаження, бо веганство і сироїдіння, вони там зовсім поруч, там, ну, там обмежень не так і багато, як з всеїдінням, скажімо так. Тим більше я був на сироїдінні, для мене це важче було більше психологічно, ніж коли цей соціум. От, можливо, воно трошки пізніше прийде, але я не парю, і ви не парьтесь, серйозно. Хто там вегетаріанець зараз там переходить на веганство, повірте мені, працюйте над собою, але не знищуйте себе психологічно цим. Я буду веганом і все, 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 що не мама, йди, не руйнуйте свої зв'язки з батьками, повірте, ваші батьки так переживають, це ж енергетика. Енергетика ваших батьків, які плачуть там, ну не знаю, якісь мами там, да? От твоя мама плаче, це ж вона діє на тебе. І ти себе почуваєш негативно. Моя мама вже не плаче. Вона якби це все пережила, але ну враховуйте це. Оцей зрив відбувся раз, відбувся два, три. А потім оце відчуття ваше психологічного, ну такого знищення себе, воно ж і на здоров'я відображається вашим фізіологічним. Поїжте, сядьте, візьміть ту тарілку, там, не знаю, риби там чи чого. Їжу її і кажи собі, подобається чи не подобається. Кайфанув, відчув ти оцю важкість в шлунку, там, якої там від рослинної їжі не такої. М'ясо там кинули, гіря впала якась, да, і так само і вийшло. Ну, от, гниле там запах іде, цей незрозумілий сморід. От ти робиш це, не просто їси, а їси осмислено. Тобто ти їси, ага, важко, кайфуй від того, що тобі важко. Печія в тебе, да, і жога, оце ти, ти зробив собі, але знай. У мене була манія раніше, я дуже хотів щось з'їсти такого, типу як ну, піца така якась супер, ну не знаю, якась крута якась піца. І коли я був на середині, от 4 місяці, і я говорю, замов собі піцу, замов собі піцу, замов собі піцу. Все, викликаю, піца приїдь, все, зараз прийде піца. А як же ж я буду їсти? Я буду їсти так. І ніхто ж не побачить, це ж не повинен хтось бачити. Ви розумієте, це шиза просто. Це неправильно. Я беру ту піцу, я починаю жувати, а вона як пластмасова. Розумієте, от ті спогади про ту піцу, вони більше пов'язані з емоціями, не зі самим смаком піци, що я з друзями десь там їв, що мені було круто. А сама піца була пластмасова, просто от я її жив. Да, плюс рецептори очистились смакові, да? Ну, відчуття вже інші. І плюс ця психологічна прив'язка, це так само, як комусь хтось відмовився від куріння, і хтось хоче покурити, там, да? Довгий час не курив, затягується, і перша ж тяга, вона ж не буде класною, вона буде сморіти, вона противна. І так само і тут. Тому враховуйте це, оця свідомість ваша, вона змінюється поступово. Поступово. Є люди, які хоп і зробили все. Але поступовість все-таки вона дає не такі серйозні наслідки психологічні, фізіологічні, але в той же час вона більш така ефективна, я б сказав. Давай далі.
Три важливих фактори. Ми поговорили з вами про фізичну активність, ми поговорили про веганство і спорт як взаємопов'язані речі, які не можуть існувати один без одного. Тому що у вас дуже багато життєвої сили, і ви повинні кудись її дівати. До речі, якщо ви кудись не дінете, вам захочеться пожрати просто чогось такого неправильного. Серйозно. Якщо ви не будете соціально активними, да, вашу енергію кудись потрібно буде дівати. І багато людей, моїх знайомих, які були там, скажімо так, переходили на вегетаріанство, перестали вживати алкоголь. Вони кажуть, слухай, у мене стільки сил, часу, я не знаю, куди його дівати. І в них оцей страх, жах, що робити, люди, це страшно. От. І плануйте якісь, займайтесь спортом, читайте книжки, ходіть якісь гуртки, розвивайтесь. Заміняйте оцю пустоту іншими корисними речами, які зроблять вас сильніше. От в спорті, наприклад, три таких кита спорту, в будь-якому спорті, будь то біг, плавання, вело, не все завгодно. Тренування, харчування і відпочинок. От, і причому вони приблизно поділені, так кожному приділяється третина. Що стосується мене, наприклад, тренування. Тренування мої по бігу, по велоспорту – це тренування на силу, це тренування на швидкість і це тренування на витривалість. До цього, взагалі, я займаюся бігом 2 роки. До цього, скажімо так, я просто бігав. Тупо бігав, кілометраж там 7 кілометрів, 10, коли більше, коли менше. От, і на окремому етапі це набридло. Воно набридає, просто кожен день одне і те саме. І мені взагалі захотілося навіть закинути біг, тому що ну, не цікаво бігати. І потім я зрозумів, коли почав спілкуватися з бігунами, коли це стало більш так, ну, на інший рівень вийшло, я зрозумів, що тренування самі по собі, вони монотонні, і треба їх чергувати. Один день ти тренуєшся на швидкість. Це, наприклад, якщо на швидкість, то ти робиш розминку, там, розтяжку, потім 3-4-5 кілометрів розігрів, потім прискорення там 100-200 метрів на максимум, да, 10 повторень там, от, потім знов заминка там кілометр-два і закінчуєш тренування. Наступне тренування – це тренування на витривалість. Ти просто біжиш по максимуму, наприклад, біжиш 2 години. Наприклад, це ну, 25 кілометрів може бути, там пробігаєш, да? Збігав з Вишневого на контрактову площу і назад, ну, там, назад вже не побіжиш, бо це вже більше, це майже 40 буде. Ну, 20 кілометрів там у нас виходить. От, це на витривалість. А на силу, наприклад, це вправи на присідання, там, вправи можна в тренажерний зал піти, штангою поприсідати, якби на ноги, да? Це такі навантаження. Біг боком, там, біг задом. Зараз дуже багато бігових спільнот в Києві, особливо. Там, ну, цікавтеся, Фейсбук, інтернет, всіх це все є. Якби, ну, розвивайтеся в цьому плані. Тренування. Якщо ви ставите собі серйозні, хочете ставити серйозні спортивні результати, повірте мені, я сам на цьому набив собі лоба, там, шишки, але краще робити це з тренером. Тренер зекономить вам час, тренер зробить вас все правильно, тренер позбавить вас неприємності в виді травм. У мене не було, в принципі, травм. У мене спочатку, коли я починав бігати, поболювали спочатку коліни, отут мініски, да? Але мені потім сказали, спортсмен, що це проходить, це таке тимчасове явище, організм адаптується до навантажень, от, і воно все це проходить. Але в мене травм не було, як таких. Ну, і це цьому дало, скажімо так, свій посил, саме харчування. Тому що коли ти не їси м'яса, не має цих процесів гноїння, скажімо так, воно не відкладається, ці токсини десь там в твої ноги, руки, в інші органи. От, не набирається якась там супер якась зайва вага, не в виді м'язів, там, а в виді якихось там жирових відкладень. От, ти нормально себе почуваєш, твій організм працює правильно і ніяких травм немає. Все як у природі має бути. Тому тренування, якщо серйозні результати з тренером, якщо не серйозні результати, чисто для себе, читайте лайфхаки, там, мануали різні, весь інтернет отак заповнений, що одягати. Я взимку, коли бігаю, я одягаю те саме, в принципі, що і осінню, там, весною. Це термобілизна якась там, да? Такого, натуральна якась футболка там, ще з длинним рукавом. І, там, катоновий джемпер якийсь і вітровка. Все. І штани. Штани, там, шкарпетки, кросівки, шапка, перчатки. І ти побіг. Тому що в бігі ти не повинен одітися надто легко, особливо взимку, бо можна замерзнути, і коли замерзаєш, все, ти не пробіжишся. Ти, ну, так само взимку з тебе виходить вода, піт, да, пот твій.
і ти переохолоджуєшся, і ти дуже швидко стомлюєшся. Але якщо ти сильно багато на себе одягнеш, так само тобі важко буде бігти. Тому повинна бути якась правильна. Ну, це все з досвідом, повірте, це не є проблема. Але ви повинні тренуватися, якщо ставити результати собі. Я поставив собі зараз результат пробігти марафон за 3:10. 3 години 10 хвилин. Це якби краще, там, грубо кажучи, на 20 хвилин, ніж я пробігав. В 2015 році я не бігав марафон. Чому? Тому що для мене вже не було цілі подолати цю планку 42 кг. Я вже це зробив. Для мене ціль зараз зробити цю річ швидко, прискорити, виграти в часі. Але для цього я повинен виграти в часі на дистанції 10 кілометрів. Я зараз 10 кілометрів, мій рекорд пробігає там за 40 хвилин. Тобто, ну, хто в спорті там бігає, там середній темп 4:15. Зараз після експерименту мого взагалі був темп 5-0. Це, ну, це дуже повільно, ну, якби для мене було. Зараз я повертаю темп там 4:25, 4:30, 4:15 за кілометр. Максимальний темп зараз у мене був 3:50, то це за кілометр. Ну, хороші бігуни бігають в темпі, щоб ви розуміли, 3:15, 3:20. Там. Я за 3:50 мені було. Ну, але 3:50 це теж круто. І вибігати 10 км за 40 хвилин, 39 там, з копійками, це теж непогано. Ну, серйозно. От, тому тренування, жорстке тренування, ніяких поблажок до себе. Коли тренера немає, ти можеш постійно скосячити, розумієте? Коли є тренер, який тобі дасть божественний пенділь, він тебе зажене, так? І все, і ти, ну, ти маєш працювати. В будь-якій справі, так само і в роботі, де ти працюєш. Да? От якщо працює на себе, наприклад, нема когось начальства, да? Є люди, які вже, ну, досягли такого рівня, яким не потрібно пінка давати, вони самі все роблять, все знають, бо працюють на себе. А є ще такі, які я десь частково відношусь до таких, яким все-таки потрібно піндільок давати. Такі, ну, що ти сидиш, слухай, ти міг би зробити за ці 2 години стільки роботи, але ти прошарився просто. Ну і реально, ти використав 8 годин там свого робочого дня, а міг би зробити це за 2 години. Ну, ефективність, знову ж таки. Харчування, моє харчування, да? Основний раціон, я дуже люблю фрукти. Фрукти – це вуглеводи, це сила. Мені достатньо навіть тих самих яблук солодких, мені достатньо винограду. Зараз ці продукти в ціні, вони так дуже так скачуть. Але от я, чесно, я не люблю експерименти типу там манго, різні там екзотичні фрукти. Вони для мене якісь, ну, не люблю їх. Я люблю наші, от щось, ну, не те, що наші, це ж привозні також, там, яблуки теж можуть бути привозні. Я люблю, серйозно, дуже сильно люблю яблуки і виноград. От в мене простота. Ну, от хурму люблю ще, але так, по сезону. Яблуки, виноград, обов'язково зелень. Я коли бігав, не їв зелень, мені було дуже важко, серйозно. Зелень, вона дає якусь повноту цих, можливо, мікроелементів, яких організм там недоотримує. Зелень – це петрушка, укроп. Я взагалі раніше дуже не любив зелень. Але зараз я можу просто брати і їсти зелень отак, ну, без нічого. Хоча раніше це, ну, це, коротше, це було важко. Руколу обожнюю просто, там, базилік. В салати це все додавайте, і ви можете, ну, ці, хто зелень не любить в чистому виді, просто комбінуйте. Якби зараз кулінарія така, що веганська, що вегетаріанська, що сироїдна. Просто там можна такі чудеса робити. Те ж саме овочі. Овочі обов'язково. Капуста, буряк, чорна редька люблю. От. Дуже люблю гречку, зелену гречку пророщену. Вона для мене крутіша, ніж варена гречка. Там. В неї дуже специфічний, класний вкус, смак. І додаю туди ще олії натуральні такі, да? Там супер-мега там, холодного віджиму. Без... Ну, у нас там бабуся, де моя живе в селі, в Тетіївському районі, Тетіївський район, Київська область. Там, ну, місцеві роблять олію таку, віджимають, якби, ну, ми в них там купуємо. От, і я впевнений в її якості. От така олія додаєш, повірте мені, якщо ти з'їши там в день, спочатку зранку, якісь, ну, води, до речі, багато води ви повинні пити. Вода, бо ти коли бігаєш, ти багато води втрачаєш, і ви повинні поповнювати запаси. Але якщо ти веган, то порівняно, скажімо так, з класичним харчуванням, людина, яка їсть м'ясо, приперчене, там, приправлене, тобі, відповідно, і води потрібно більше, щоб переробити це. Коли ти веган, то все ж таки води менше, ніж там класичній людині потрібно. Ну, от. Це ж те ж саме, чим класне веганство, те, що запах поту, наприклад, там, як такий пропадає. Навіть на веганство. На середині взагалі, як дитинка був, там, знаєш, носки можна було носити там 2 тижні і просто їх прасти від того, що вони просто, ну, брудні вже. Ну, серйозно вам скажу. А для чоловіка любого проблема, там, да, ну, наприклад, запах ніг там, десь там
Особливо, коли м'ясо їсти. У мене раніше там запах ніг там дуже сильний був. Так. Потім там, коли на веганстві, на середині, це просто все пропадає. Пропадає необхідність в косметиці якісь такі, да, там, я не знаю, там якісь креми для обличчя, там ще щось там. Ну, ти просто стаєш на шлях природи, і там все так просто, і все так лаконічно. І це від... Ти заходиш в магазин веган, ти просто так 70% магазину, а то й більше, в сторону просто. Цей алкогольний відділ, ти взагалі для тебе це як музей якийсь експонатів, я не знаю. Він абсолютно не потрібний, ну, серйозно. От, харчування для спортсмена – це дуже важлива річ. Зелень, овочі, фрукти, горіхи, чесно, мало їм. Насіння люблю, насіння гарбуза дуже люблю. От, але так, щоб сказати, що я його супер там їм, ну так. По відчуттям, чесно скажу, ваш організм підскаже вам все, що вам потрібно, і ви зможете зробити це. Ну і відпочинок. Бачите, на слайді така дитинка спить. Повірте мені, якщо ти будеш, скажімо так, ну, на веганстві, вегетаріанстві, особливо на середині, тобі хочеться лягти пораніше, особливо якщо ти десь в селі, на природі, де тебе не відволікає інтернет, там, телебачення, це все. Ну ти в 10 годин вечора, ти вже отак, ну, лягаєш спати. А в нас в урбаністичному місті набагато важче це зробити, особливо якщо якась Facebook залежність там, чи ще щось у когось. Ти заліпаєш і в час ночі, а що, я спати, все, пішов там. Да? Але неправильно, організм, всі знаєте, ж, да, з 10 до 12 психологічно відпочиваєш, з 12 там, до 3 фізіологічно. Це дійсно так. От. І от на веганстві, на вегетаріанстві все ж таки ваші біологічні часи, годинник, він дає про себе знати. Він каже спати, вставати. Тобто, коли ти так більше харчуєшся техногенною їжею, такою якоюсь синтетичною, там, оце все природні механізми, вони збиваються, вони затуманюються, і ти їх не відчуваєш, оцю правильність. І ти десь, от тобі ти прокинувся зранку, а ти розбитий. Ти прокинувся зранку, а в тебе голова болить чи ще щось, ну якийсь настрій поганий. А чому? Тому що ти психологічно десь не відпочив. Тобто це все, що накопичилось твоє, ти наче поспав, але ти не відпочив. А особливо, якщо ти нажрався на ніч якоїсь штуки, там, не знаю, жареної та смаженої картоплі навіть, яка не є м'ясною їжею, там, да? Але в той же саме ти перенавантажив себе і просипаєшся зранку запухшим таким, наче ти з бадуна якогось був. Бо коли організм відносно чистий вже, да, очищається від токсинів, то він дуже серйозно реагує на такі речі. У мене друг, який сироїд там 3 роки, він з'їв в Макдональдсі ради експерименту, там бургер якийсь, щось таке. І він блював дуже сильно, тобто він травонувся, там день йому випав з життя просто. От. І те саме з нами зараз може бути, якщо я вип'ю там горілки, наприклад, 50-100 грам. Мене розірве просто, я впаду тут, ну серйозно. Я буду там, робота якась, а раніше 0,5 можна було ввалити, 0,7 там, під шашличок, це ж нормальні речі. Пиво там 2 літри випити, це так, розмінка була просто. Тому відпочинок це не тільки сон, приділяйте достатньо уваги сну. Взагалі приділяйте достатньо уваги режиму дня. А відпочинок це природа. Бувайте частіше на природі. Ми жителі міст, ми відірвані. Я реально не хочу жити в місті. Я не хочу, хоча раніше для мене квартира це було пік всіх бажань і можливостей. Так. Я хочу жити там в Києво-Святошинському районі в себе, де в нас багато міст, село Бобриця, там Забір'я, де кучу. Да, там є річки, там свої ліси. Тобто, ну там дуже круто, це мій рідний край. Тобто, навіщо мені десь кудись там їхати, я не знаю, якісь інші місця. Мені тут подобається. От, все, інфраструктура прекрасна, сусіди теж мають бути нормально. От, тому от, природа, коли ти харчуєшся там на веганстві, займаєшся спортом, вона дає тобі таку силу, якусь класичній людині просто ну, не дано отримати таке. Вона тобі дається, але вона її не отримує, вона її не бачить. От. Тому я хочу поближче бути до природи, до води. Я знаю, що я люблю, от зараз навіть коли взимку, я люблю купатися в воді, там, ну, закати, да, загартовування. Тобто, ну, якщо є бажання у когось, там, хто в Вишневому поруч живе, давайте там, кожну неділю в Курківщину будемо ходити, там, купатися, це поруч там, зовсім. От, то вода тебе дає свою енергію, вода знімає з тебе весь негатив. Хто купався колись в холодній воді, той знає, що ти виходиш, ти наче F5 на собі нажав, як на комп'ютері F5 нажимаєте, оновити сторінку. Так само і тут. Ти виходиш такий, все круто, все класно, я всіх люблю, давайте щось робити, ну, воно так, тонізує. Давайте далі, хто там? От і те, про що я казав, життєва сила. Мені дуже сподобався така картинка. Всі,
всі люди, коли народжуються, вони по суті народжуються за 100% своєю батареєю такою зарядженою. Але, ну і коли людина помирає, такий природній процес, ця батарея виснажується і вона помирає. Але ми зіштовхнулися з такою річчю, що оця батарея, оцей, бачите, передостання і остання, люди зараз відчувають це явище в 25-30 років вже. Уже люди, мені подобається, коли я хожу в школу, я бачу в дітях вогонь оцей, простоту, якусь щирість, що втрачають дорослі люди. А вони втрачають не тому, що вони старі стали, а тому, що вони ну, ведуть спосіб життя, який веде їх до цієї ранньої старості такої. От і все. Я бачу людей. Серце б'ється взагалі. Хоча раніше, я коли лягав, я постійно рахував, навіть пульс не брав там. Да? Мій пульс зараз в спокійному стані 45-48 ударів в хвилину, тобто в спокійному стані. Ну, це реально, це класно. Це означає, що організм твій відносно чистий, скажімо так. Що ти, я психологічно, скажімо так, ну нема ніяких депресій таких. Хоча в нашому світі жити, там вестись на якісь. Дивлячись телевізор, я не знаю, повіситись просто можна. Ну серйозно, наскільки речей, які тебе вивертають твою увагу в різні речі, що ну, дуже важко. Я б обмежував дітей, наприклад, я б обмежував взагалі переглядати перегляд телевізору там, і таких речей. Бо там дуже багато деструктиву. От те, що я казав, життєва сила ваша, ваше харчування, на даному випадку у нас веганство, да? Воно впливає безпосередньо на вашу життєву силу, воно дає вам ту енергію, яка вам потрібна. Фізична активність – це також вона дає вам життєву силу. Ви себе постійно тренуєте, ви вдосконалюєтесь, ви кожен день стаєте сильнішими. Не буває такого дня, що ви не стаєте, ну, ви не прогресуєте. Ти ж саме життєва сила впливає на ваші звички. Да на все життєва сила ваша впливає. Реально, от зараз я скажу от про той експеримент, який я проводив. Да? Я поставив собі ціль таку, після літа я почав їсти, скажімо так, ну м'ясо я рибу не їм, якби все. Але я почав там балуватися піцами, ми з Олею там часто піцу їли. Сир, це ж такий сичужний фермент, да? Який виробляється з тварин, тобто але я його свідомо їв. Я їв сир, я... скажімо так, їв. Що я ще їв? Тісто, в тісто, яке яйця використовуються, так? Тобто, ну, це ж не веганське. Коротше, їв все, от, все таке ж, все і багато. Смажену картоплю, мішав все, на ніч їв. І поступово-поступово мене почали покидати так оці життєві сили. От серйозно вам скажу. Не хотілося прокидатися зранку взагалі. Для чого я це робив? Я хотів перевірити на собі, ну, оце почуття цього депресухи якоїсь, да, яке може бути в нашому світі, я хотів його повернути. Я його повернув, я вам скажу, серйозно вам скажу. Воно було не таке тотальне, типу там, що зранку до ночі, та ну, все, погано, не можу. Але воно було, і я чесно скажу, я застримався дуже серйозно. Ну. І я відчув, я захворів, це те, що я кажу, слизь почала. Тобто, коли в тебе в організм відносно чистий, дуже багато слизу виділяється. Він не відкладається там. І воно все починає підходити, тобі закладений ніс, тебе температури немає, але в тебе слизь там білого кольору, жовтого, ну, білого в основному. Жовтий – це гній більше, ну, гнійні процеси. Але білого в основному. І ти шмаркаєшся просто, і ти ходиш, це жах просто. І в тебе порушується сон, тобі не хочеться бігати. От що я кажу, що харчування важливе. Як би ти себе не налаштовував, які б ти ролики не дивився мотиваційні, супер, там, коли в тебе немає режиму в харчуванні, то ти не будеш бігати просто. Тобі це не потрібно, ти будеш плакати від того, що ти бігаєш. Тобі це буде не в кайф, а біг має бути саме в кайф. От. Тобто в мене є така хвороба, да, спадково псоріаз. Воно зовні це як такі внутрішні, ну, зовнішні висипи, да, але це хвороба більше пов'язують такі на нервовому підґрунті. Там, от. Це така хвороба, яка начебто не лікується у нас. Але повірте мені, на веганстві, там, на сироїдінні, я голодаю взагалі один день в тиждень, я голодаю просто. Ну, так би це така чистка організму. Може бути сухе голодання, може бути на воді там по-різному. Але один день в тиждень я голодаю. Мені більше це потрібно зараз навіть не для тіла, а для мозку, скажімо так, щоб інтуїція працювала нормально. Так от по псоріазу. Починав повертатися псоріаз, зовнішні прояви. Да?
Тобто я вдячний тому, що в мене є псоріаз, тому що псоріаз – це індикатором моїх, скажімо так, мого харчування, моїх діянь. І коли ти починаєш голодувати, навіть день, два, три, там псоріаз починає зникати. Ну, от саме ці бляшки, да, вони там червоного кольору якісь з'являються, вони починають потім не червоного, а білого кольору. Ну це круто, ти регулюєш сам свій організм, не користуючись послугами лікаря якогось. Ти знаєш, якщо ти захворів, ти просто не ліки купуєш, а просто сідаєш на голод. Ти п'єш воду з лимоном або з імбірем, там, да? Ти присідаєш, там якусь зарядку собі зробив, навіть якщо там не можеш, але все ж там протрусив, там живіт вправо якийсь поробив. Все, ти запустив свою живу, там, внутрішню силу, енергію запустив. Поступово, так, да, це не просто. Голодувати, там відчуття не завжди приємні, особливо якщо ти хворий. Але ти лікуєшся. Ти не відкладаєш цю хворобу десь в свій організм, щоб вона стала хронічною. Ти реально лікуєшся, бо голод, знаєте, там не тітка, а мати рідна. Прислів'я таке, да? От, я знаю, що я маю всі знання, скажімо так, для того, щоб бути щасливим зараз. Мені не потрібно ходити на супертренінги, там, да, якісь, шукати якогось супергуру. Все, що мені потрібно, я вже знаю. Мені просто треба це робити. От тому ми робимо там соціальні ініціативи, просвітні ініціативи, там політичні зараз, там громадські ініціативи. Тому що ти отримав певну кількість знання, які вже дійшли до такого рівня, що потрібно їх використовувати. Ти вже не маєш права їх просто тримати в собі, ти маєш право їх комусь передавати і діяти, бути прикладом цих змін. Да? От я вдячний Сергію за те, що вони, ну, то якби от ваша ініціатива, Морква Клаб. Тобто це круто. Повірте мені, таких людей небагато. І такі люди, які дієві, це взагалі це. Ну, в нашому суспільстві це максимум 10%. Це максимум 10%. Це просто, що може ви їх так часто зараз зустрічаєте, бо це коло вашого спілкування стало. Я завжди собі кажу зранку, там, коло мого спілкування це круті люди, і кожного разу це будуть ще крутіші люди. Ну, і це будуть нові, які дадуть мені нові знання. От. Тому оця життєва сила, вона, ви повинні завжди думати про неї. Коли ти контактуєш з природою, ти збільшуєш її. Це ж цей той самий рух, зарядка вашого телефону. Ти ж кожен день його заряджаєш, правильно? Там, ну, там, через день, хто як користується. Так само і тут. Ви повинні підзаряджатися. Ви повинні підзаряджатися від природи. Ви повинні підзаряджатися від ваших справ благих, які ви робите. Бо те, що ви віддаєте, ви її отримуєте, по суті. Якщо ти зробив справу круту, то взагалі ти недоступний для, ну, скажімо так, для заздрощі, коли хтось до вас відчуває, да? До якоїсь негативної енергетики. Ти знаходишся на якомусь таких лініях, на такому рівні, де в тебе все чудово, в тебе все прекрасно. І якби, ну, я вважаю так, що кожна людина, хочеш бути щасливою, от кожна людина, да? От всі хочуть бути. От уявіть себе зараз, там, вам скільки років, уявіться через 5 років. І всі ж себе уявляють успішними, якимись здоровими, молодими. Але при цьому, ну, мало хто хоче працювати над цим, реально працювати. Бо, ну, ти так наче розкладаєш, можна провести цілу лекцію там, про віганство, там, про шкідливість м'яса. Але всі, ну, ти крутий, да, ви круті, ви правильно все говорите, але це ваше життя. Ну, а у мене все ж по-іншому, я ж другий, я ж інший. Я не такий, як ви. Це ви там особливі. Да ми такі, як ти. Тільки просто ти знімаєш відповідальність себе і все. Ти ж не просиш когось чистити зуби за себе кожного ранку, кожного вечора. Ти йдеш сам, береш їх і чистиш. Так само і тут. Ти береш сам відповідальність за своє життя. Тому чесно, я хочу побажати всім, хто тут присутній. От, я дуже вдячний, що ви прийшли, реально. Я хочу вам побажати, щоб ви були щасливими просто від того, що ви робите. Відчували свій внутрішній голос, свою інтуїцію, яка в кожному є. Вона є в кожному, повірте. Але її треба чітко відчути. І оці речі, такі як от алкоголь, наркотики, засоби масової інформації, там не знаю, коротше, ті ж самі мобільні телефони, оці сучасні гаджети, все, вони всі відволікають вас від вашого внутрішнього голосу. Повірте мені, якщо ви підете в ліс десь на тиждень, на три дні хоча б навіть, ви себе так почуєте і ви плакати захочете від того, що, ну, хто не себе не слухає, да? Від того, наскільки ти себе давно не чув просто. І насправді, ти можеш робити такі якісь речі, а потім, коли почуєш себе, ти зрозумієш, що ті речі, які ти робив, вони тобі просто не потрібні. Вони нав'язані тобі соціумом, чим завгодно. Але це не те, твій внутрішній, це не ти. Ну. І ти розумієш, що ти проживаєш життя не своє, а чимось, комусь нав'язане. І от в цьому той матриця цього всього полягає, що ти живеш не своїм життям. І насправді це саме жахливе. Не жахливо померти там
не знаю, рано, там, в 20, в 30 років. Жахливо прожити життя неякісно. Оце жахливо. Для мене там, я не чіпляюсь в вегетаріанстві, веганстві всередині за тривалість життя. Я не хочу прожити там 100 років. Скільки мені дано прожити, стільки я проживу. Я виконую своє життєве призначення, да, там, я отримую кайф від цього життя і піду собі далі по розвитку. Але для мене важливо прожити якість цього життя. От, і я хочу, щоб для вас це було також, ну, щоб ви зрозуміли мій посил, да, і щоб також, ну, відчували подібні речі. От, ну, в принципі, це і все, так що я хотів сказати. Єдине, що, от, що стосується, якщо ми там вегани, да, люди, все ж таки є така штука, як синтетична їжа. От, на мою думку, синтетична їжа, вона десь на одному тому самому рівні, а можливо навіть і гірше, ніж те ж саме м'ясо, наприклад. Я відчуваю по енергетиці, що це їжа, ну, неправильна, ну, от вона якась деструктивна. Синтетична, що я маю на увазі, ну, наприклад, якийсь там продукт з ароматом або барвником ідентичний натуральному, там, не знаю, там, ароматизатор ідентичний натуральному ванілі, там, я не знаю, ну, ну давайте вже там відчуття ідентичне натуральному кохання вже будемо тоді використовувати. Ну, це оця синтетичність, вона і передається вам і на ментальному рівні якось. Тобто ти читаєш склад продукту, а там реально, там, ну що там, соєвий лецитин, там якийсь барвник, емульгатор, розроблений хімікатами якимось, C245 код якийсь має, там, ну, це просто, ну, жах, ну, серйозно. До чого я веду? По можливості, живучи навіть в Києві, користуйтеся, ну, вживайте більш натуральну їжу все-таки. Я думав, це важко, особливо, коли там на середині, ти, коли був там, от зима ж де середа, це важко. Да нічого особливого, зима це взагалі круто для середи, особливо в Києві. Важко там середу, і то більше в плані фінансового, це десь кінець березня, квітень, травень, отак от, коли ще зелень не з'явилась свіжа така, да, а та ще привозна дорога така, ну, от і все обмежені, ну, якби. А харчі, от є така річ, наприклад, в Західній Україні дуже багато яблук є, в Центральній Україні, в Черкаській області. Ви сідаєте на машину з такими ж людьми, як ви, їдете в село, домовляєтесь з адекватними людьми, купуєте в них яблука. В Івано-Франківській області продавали яблука, да, вони там червиві якісь, ці, ну, по 2 гривні кілограм продавали, по 2, по 3 в закупки продавали людям. Да? То ви можете приїхати, там, не знаю, купити собі по 4 навіть гривні, але це буде не 15, там, да, як у нас там ще більше яблука. До чого я веду? Можна зробити запас і жити тими самими яблуками, натуральними, бо вони з села, да, вони з червячком, да, вони будуть там підгнивші десь, але це воно круте, воно дасть тобі силу, життєву силу. Це не той білок, протеїн, те, що, про що я кажу. Все організмом там зробиться, вам життєва сила потрібна. А яблуко натуральне, воно дасть, бо воно і сонце впитало десь там всіх ресурсів природних. А якщо воно з любов'ю ще вирощено, так то взагалі, ну, це саме круте, що може бути. Тому синтетична їжа, ну, вона дуже небезпечна, скажімо так. Якщо є питання, задавайте. Mm-hmm. Що в нас там по часу, да, вже? Ну, давайте питання. А діти є? Дітей в мене зараз немає, але я дуже хочу мати свою сім'ю. Я хочу мати троє дітей, ну, наприклад, там, да, як мій, ну, троє дітей, а, ну, листини, далі слайд. Це мотивація, я це до мотивації додам. Я більше тут в тематиці веганства, спорт. От. Але це можна віднести до завжди бути на низькому старті. Це так називаю. От. Відношення до жінок змінилось в мене. Ну, скажімо, от на веганстві, що мені подобається, ну, ми люди дорослі, да, оце відчуття якоїсь похоті, да, воно мінімізується, скажімо так. А інколи взагалі, на середині взагалі, ти як святий ходиш, якийсь, я не знаю. Ну, це просто, це якісь такі речі. От. Ти починаєш, ну, дивитися на жінок, ну, не з позиції більше, як, ну, тобі приваблюють форми, там, все, ти як нормальний мужик, все це розумієш. Але ти дивишся вже на жінку як от на якусь особистість, скажімо так. Да? Ну, це не пусті слова, воно так реально і є. Тобто я так це, ну, відчуваю. Я, наприклад, ну, я не поспішаю там заводити з кимось там якісь відносини, там, зустрічання оці, заради там інтимних стосунків, наприклад. Це для мене не є там якоюсь прерогативою. Там. Бо зараз дуже багато сучасних людей просто зустрічаються заради сексу, там, просто і все. І це норма. Ну, норма, скажімо так, от такого суспільства, ну, відповідно до їх харчування, це відповідне харчування називаєш. Да? Коли ти їси м'ясо, похоть просто валить з тебе, серйозно. Це збочення таке, ну, я по собі знаю. Ну, як всі нормальні мужики, там, півко, баварську ковбаску попив, от що ти з'їв м'ясо, випив горілки, що тобі хочеться?
Все, тільки жінка повинна якась бути поруч. Тому я хочу дітей, хочу адекватно дружину. Але в той же час я розумію, що мені 29 років, да? Але в той же час я розумію, що всьому в свій час я не нагнітаю якісь події, там, де ж то, де ти, метро, там, хоп. Ти, але ну, якби і не туплю в той же час, ну, знайомлюсь там, з дівчатами, там, все. Але ну, це як друзі, знаєте, от кохана людина, це як друзі. Ви шукали своїх друзів? Ну ніколи я не шукав своїх друзів, не бігав там. Всі друзі з'являлись тоді, коли потрібно було. В той самий момент. Отак само і кохана людина. Вона з'явила. Просто не потрібно бути, ну, там, тупить. Там підходить дівчина, давай почекай. Ти, мабуть, не то, зараз я чекаю, зараз прийде, не зайде. Ну. Що там? Ще якісь питання є? Цікаво, звучало, що голодування було для того, щоб ти ну, розвинути інтуїцію мав. Ти якийсь от, конкретний вже досвід можеш бути? Ну, голодування, скажімо так, у мене ну, максимальний, ну, на воді голодування, то я не рахую, там я тиждень був на водному голоданні, тобто там якби, все нормально, особливо, якщо ти щось біклізму поставиш, там очищуєшся. Ну, у мене було, коли я був тиждень на голодуванні на воді, там два дні було нормально, на третій вже паморочення в голові там було, от, пішов, ставиш собі клізму. Виходиш, ти як новенький просто. Залазиш на турнік на брусья, там я робив на тоді на брусях, я зробив, по-моєму, 200 раз. Це 4 підходи по 50 разів. Я зараз не можу 50, я зараз 30 максимум зроблю на брусях. Ну, тобто, да? Там. Але тоді от в тому той фішка, що коли організм чистий, він може робити багато якісних речей. От так само як двигун в автомобілі, коли він засмічений двигун. Він використовує більше бензину, більше масла використовує. Коли двигун чистий, йому менше. Так само в їжі. Веган-вегетаріанець, ну, вегетаріанець ні. Веган-сироїд, от я б сказав би так. Навіть більше сироїди. Тобі вже менше їжі потрібно. Тебе ну, шлунок там трошки зменшує, ну, адаптується, скажімо так. І просто потрібно розрізняти ще питання жор і питання їжі. Коли ти хочеш їсти нормально, все, ти ситий. А коли ти хочеш жрати, то тут, вибач, і два відра буде мало. Ну. Серйозно. Це тут так. Да, це тут. Тому голодування – це взагалі універсальний інструмент всьому. Що стосується фізичного здоров'я, голодування. Але читайте літературу, мені дуже подобається там от, Поль Брех, потім, ой, забув, система безслідистої дієти. Ні, це був, Боже, як, ти ж такий крутий дядько, як я міг тебе забути? Неважливо, зараз згадаю. Система безслізистої дієти, це тобто є продукти, які виробляють слиз. Да? Я її перевірив на собі, реально. Ну, от, ти навіть можеш з'їсти той самий рис, який підходить під веганську да, дієту, там, да? Ну, рис. Але рис він формує слиз в організмі. Там. А якщо ти тим більше не бігаєш, там, спортом не займаєшся, і ти багато рису з'їв, наприклад, там, ну, 2-3 тарілки, ти ж можеш, бо ну, м'ясо там хтось ще не встиг компенсувати це відчуття пустоти, і він там накидав на себе. А воно так само не переварюється і починаються якісь процеси, слиз виробляється, і воно шкідливе. А слиз цей формується, він десь забивається, потім забиваються ці судини. І тому це відчуття, коли ти не можеш зробити на брусях 30 раз. І ти можеш те саме бути віддишка. Повірте мені, я от зараз оце бігав в своєму експерименті, оцьому, да? Мені було важко, я вийшов в темп 5.05, там, 5.5, ну для мене це, ну, це жахливо для мене. Ну, для початківців це круто, це нормально, а для мене це неправильно, тобто, ну, для мене це мінус. А що ти зробив? Ти ж так само бігав, все те саме. Тільки що от харчування змінилось, ну і відповідно режим дня. І настрій. Дуже біжить погано, все погано. І ти такий, блін, ти стара баба чи дід старий, що ти ну, дві оці твої половинки, да, яка тобі каже, та розслабся, мужик, ну кайфуй від того, сонце ж світить, ну там все, ти ж раніше робив це. То яке сонце сьогодні? Сьогодні не так весело, як було там вчора. Ну. І починаєш, і десь починаєш соплі вже якісь пускати. Слухай, думаю, які, ти, ну, ти вже забув, що це таке, навіщо ти це робиш? Ну. Тому голодування – це ефективний механізм, інструмент, як вправити собі от мозок. Ну, мозок. От коли мені потрібно прийняти якесь важливе рішення, краще всього це поголодувати. Бо голод він заспокоює, все другосортне, другостороннє відходить, і ти один на один з собою. Воно важко спочатку, день-два там, але потім от нормально, ти спокійно приймаєш рішення, там депресії всі проходять.
Тому голодуйте, раджу, читайте книжки по голодуванню, правильно як входити, як виходити, це дуже важливо. Можна фанатично поголодувати і загнутися від цього. Дуже часто таке буває, люди голодують там. Ну, часто як люди починають голодувати? От когось рак там якийсь, да, вже якась стадія раку. І тоді починають книжки шуршати, там, що от голодування. От, потрібно розуміти, що рак – це хвороба, перш за все, душевна, а потім вже на фізіологічному рівні проявляється. Чому зараз люди тотально хворіють раком? Тому що люди тотально носять в собі злость і ненависть якусь, яку вони накопичують. А потім ця злость і ненависть проявляється на фізичному рівні просто у виді хворих клітин. От і все. Ну, це якби таке пояснення. Людина, яка не виконує своє життєве призначення, йде якоюсь кривою дорогою, вона хворіє. І це хвороба, це якби показник того, що ти робиш щось не так. Коли ти робиш все правильно, ти не повинен хворіти, по-простому. Ти не будеш, ну, ти будеш почувати оце відчуття щастя. Значить, ти йдеш своєю дорогою. Бо всі кажуть, а як зрозуміти, що ти йдеш своєю дорогою? Легко, просто якщо ти кайфуєш, тобі комфортно всередині себе, то ти робиш все правильно. От. Єдине, що там, якщо якісь фінансові питання, там ще щось, то коригуються, чийсь там, ну, підлаштовують під цю дорогу. От. А це все можливо. Тому люди, коли хворіють раком, вони починають там, голод лікує все, рак, любі хвороби лікує, серйозно вам скажу. Але це питання віри в того, що ти, ну, потрібно повіритися. Якщо ти не віриш, що голод вилікує, він і не вилікує тебе. Бо страх тебе твій загнобить, він тебе злякає. Бо в мене були люди, там, наприклад, яким я казав, ти там хворієш, поголодай там 3 дні. Лякалися люди, лякалися від того, що паморочиться голова просто. Лякалися від того, що слабкість якась в тілі, та ні, все, це страшно, я не можу. Вони не можуть розслабитися в цьому дні, от на цьому дні, розслабитися і прийняти це дно. От, прийняти себе, яким ти є в цьому стані вже вигідному. І коли ти починаєш приймати себе в цьому стані, тоді починаються чудеса так звані. Але це не чудеса, це просто природа відновлює тебе. Ну, насправді, та сама Ванга, якісь пророки, в цьому немає нічого дивного, серйозно. Ну, всі люди, ну не всі люди, просто люди, які більше, а де якісь в меншій мірі, вміють там передбачувати якісь майбутнє, лікувати людей. Ну, в кожного свої таланти. Просто ми наскільки живемо в цьому техногенному світі, що ми, ну, воно нам недоступне просто. Ну, а навіщо воно нам, коли у нас телевізори, якісь куча речей, які нас відволікають, ми не ходимо до природи. Природа у нас, люди взагалі раніше босяком ходили по вулиці, да? А ми постійно в зуті зараз. І коли ти, скільки ти босим проводиш в рік на землі? На земля це ж магніт, ти заземляєшся, да? От і все, а ти живеш на 9-му поверсі будинку, про який магніт можна говорити взагалі. Ну, тобто, голодайте, але я ж кажу, якісно робіть це, тому що можна поголодати і загнутися просто. Там, наприклад, ти там 3 тижні на сухому голоданні, а потім, ну, давай з вареного там рису з'їмо, там, і грудку курочки, а так лікарі кажуть. Ти з'їв, а в тебе кишки можуть завернутися просто від цього. Правильний вхід в голодовку – це ж те саме. Спочатку фрукти, наприклад, там соковиті, да, якісь. Потім смузі, коктейлі, потім вода просто, ну, все рідше. Вода на воді, потім сухе голодання, там, на сухе голодання. Сухе, вихід в протилежну сторону. Вода, смузі, овочеві, якісь такі сачки, легенькі, потім більш тверда їжа, фрукти, щось таке, овочі таке, не дратуючи підшлункову, там кисле, щось там супер. Овочі, ідеально овочі підходять якісь. І отак от ходить. Просто реально це знання, які в університетах не дають. Але це знання, які практичні, вони тримають твоє життя, вони тримають тебе в тонусі. От так ми живемо, от такі паралельні світи. От серйозно, ще питання є якісь? Давайте. А як ти не зламав? Ні, зламав, да це жесть. Перший раз. Ні, перший раз це в школі було, то не цікаво. А другий раз втратив свідомість. Щось мені фігово було, я щось переїв, я не пам'ятаю. Я йшов вночі йшов в туалет, вийшов з туалету, щось в мене голова паморочилась. Я, краще, сів отак і вирубився, краще. Ну і зламав ніс просто. Я відкриваю очі, так і в мене там ніс. Я так, о, дивлюсь в туалеті, торчить. 3:30, куди, я спати хочу. Ну, я беру так, я взяв так рукою, коротше, вправив його. От. Лікарі наші, чесно вам скажу, в медицині, а не то, що не довіряйте, ну, медицина наша, вона бореться не те, що з наслідками, якимись там 10-ми причинами, вона бореться з людиною як такою. Мені здається, от серйозно. Я вам чесно скажу, я от нещодавно, ну, от, те, що ні зламав, там приїхали в лікарню, це було вже там декілька приїхали в лікарню на шатирний спирт, 20 хвилин школи. На шатирний спирт в обласній лікарні.
Це не місцева якась вишнівська наша, да? У нас, ви помітьте, якщо якийсь трабл серйозний, всі відправляють десь в обласну якусь серйозну клініку, бо ніхто не хоче, лікар, брати відповідальність на себе за тим інструментарієм, який він є. У нас крах медичної системи. З одної сторони це погано, і це дуже погано. А з другої сторони це показує те, що от люди, думайте, надійтесь тільки на себе, на лікаря не надійтесь. Я не бачив ще, щоб пігулки вилікували когось. Пігулки можуть перерости в хронічну фазу хвороби. Бо людина що, вона виходить, що людина випила пігулку, всі ресурси організму направляються на боротьбу з пігулкою. Тобто ті симптоми хвороби, да, вони знімаються, ну там біль в якомусь місці, і всі там сили організму направляються на боротьбу з пігулкою. І тому вам не болить. І тому, коли ти закапуєш в ніс ще щось, і слизь перестає тікти. Тому що слизь він має витікти весь, ти не повинен зупиняти його, ну, скажімо так, витік. Просто ти за рахунок голоду і оцієї їжі сирою термічно оброблений, ти можеш коригувати оцей потік слизі просто. Не робити, бо можна так собі нагнати той слизь, що пробка така сформується, що ти просто можеш реально і померти теж від цього. От. Але якщо організм молодий, тут всі молоді люди, якщо немає якихось хронічних хвороб, проблем там з серцем, бо все ж таки це навантаження на серцево-судинну систему, ганяти токсини по собі постійно, серйозно. Те, що ви їли там все своє життя, давай за маму, за бабушку, за дідушку, м'яско, там, бульйончики різні. Ну, важко. Так, час, вибачаюсь. Все, тоді, якщо немає нікого питання, бо задавайте коротко. Хвилина, буквально. Давай, питання. Дядько реально має псоріаз, і бачу, ти перший, хто має досвід от адекватного лікування псоріазу, як мені. Скажи, дядьку, знаєш що? Скажи, дядьку, їсти побільше зелені. Побільше зелені в свій раціон, це раз. Сирою. Ходить в баню і все ж таки обливання холодною водою. Воно дуже, ці судини, воно тренує. Ну, те, що заняття спортом, теж, я не знаю, наскільки крутий твій дядька і скільки він потягне це все в комплексі. Ну. Але те, що стосується їжі, відмовитись від м'яса, тотально відмовитись від м'яса. Хай там риба, поживе на рибі якийсь деякий час, але так, це чисто для комфорту. Відмовляється від м'яса і дуже сир, до речі, сир дуже псоріаз. От не знаю, в мене так от сир. Продукт брадіння цей, мабуть, десь він щось там, бо все-таки псоріаз це він пов'язує з вірусною хворобою, щось воно десь можна не знайшарює. Але я просто дивлюсь по тілу, як воно працює. Десь більше, воно зразу там, десь буквально декілька днів воно на тілі проявляється якось. От і все. Ну, в мене там по тілі, по суті, зараз псоріазу, як то в мене немає. Тобто, зараз, коли воно проявляється, там на ліктях воно буває. Ну, в мене зараз лікті чисті, але хай їсть, тренується, займається спортом, вода, закалювання, і все ж таки думати, хай думає щось про хороше. Серйозно, думки вони. Там в псоріазі дуже багато цих такої, я називаю це, страсті такої якоїсь. Можливо, це, не знаю, з близькими людьми щось. Да, емоції, оця емоційність якась така, в крайності от таке. Деструктивна, можливо, позитиву побільше. Воно пов'язане, їжа, от хай коригує дієту, і воно в думках проявиться. Дякую.